Сили спеціальних операцій в рамках проведення заходів з підтримання та розвитку патріотичних настроїв серед населення України та особливо в зоні проведення антитерористичної операції проводять заходи культурно-масового характеру. Сьогодні в рамках цих заходів було проведено майстер-клас музикантів, представників діаспори Сполучених Штатів Америки. Заходи були проведені в школі мистецтв номер 1 міста Краматорськ. Музика дарить людям добро, дарить улыбки, дарить щастя. Перша частина концерту була класичний репертуар флейта і фортепіано, а друга частина концерту була наша українська музика і наші українські інструменти. Це, що сьогодні я побачив, як дітки гарно грають і займаються, це приємно, тому що я знаю, що є майбутнє. Все мероприятия, все миссии, которые проводит мой фонд, я их провожу благодаря и с поддержкой сил специальных операций. Хочу посмотреть на военную тему под мирным углом и показать детям, что военные не только защищают нас, но приносят нам радость. Они наша сила, они наша поддержка. И я очень надеюсь, что те школы, те дети, которых мы посещали, с которыми разговаривали, может быть, у кого-то родилась мечта. Может быть, кто-то в свое время скажет, что я хочу быть вот так, как тот дядя. И поверьте мне, маленькие детки нам это говорили.